Торговий комплекс «Європа». Про його велике минуле нагадують хіба що висвілі вивіски на стінах приміщення. Двері під замком, на території лише охорона. Де торговець? Немає одного. Просто приміщення. Будувати новий торговий комплекс поблизу Хмельницького речового ринку вінницькі інвестори почали у 2010 році. Ідея була проста. Європа – це той самий базар, але під дахом. Підприємцям пропонували тепло і комфорт, покупцям – зручні парковки, безкоштовні маршрутки, які довозилися до людей з усіх мікрорайонів Хмельницького. Пізніше поруч збудували цілу автостанцію. Але і це не допомогло. Я, чесно кажучи, коли відкривався навіть ця Європа, як людина, напевно, да, був песимістично налаштований і не вірив, що він зможе запрацювати. Ну, але дійсно підприємець зробив, напевно, все можливе для того, щоб його популяризувати. Ну, але тут швидше за все специфіка міста, що цей торговий центр не запрацював. Цей проект із самого початку був провальним, вважають і в Асоціації хмельницьких ринків, бо за торгівлю у приміщенні підприємці змушені були платити значно дорожче, ніж на базарі. До того ж, Європу розташували поряд з речовим ринком, де 20 тисяч торгових місць, а значить і у рази ширший асортимент. Торговий центр є торговий центр, ринок є ринок. Тобто те ж саме товари, те ж саме принцип, але вартість місць дорожче. Відповідно, це на собі вартість продукції лягає. Зайшли в Європу, ходили, і що далі робити? Чому? Ну, пішки йти на ринки? Чи яким чином? Після відкриття у 2012-му Європа зуміла пропрацювати 2 роки і закрилася. Інвестор, а це вінницька фірма «Гло Інвест», визнаний банкротом. Зараз цей торговий комплекс перебуває під заставою у банку, який колись видавав кредит на будівництво. Останній договір купівлі-продажу чинний по ТРЦ «Європа» – це є 2015 рік за 35 мільйонів гривень. Протягом останнього місяця відбулися торги, було заявлено близько 13 учасників на придбання ТРЦ «Європа», буде наступний етап придбання, власне, вартість спаде, орієнтовно з 35, я думаю, десь до менше, ніж до 30 мільйонів. Станом на сьогодні, власне, залишається за Альфа-банком. Якщо Європу хтось і купить, прибуткової торгівлі тут все одно не буде, впевнені підприємці. І пропонують розмістити у цьому приміщенні чи виробництво, чи кінотеатр, чи навіть дитячий розважальний центр. У нас же розвивається швейне виробництво, у нас же розвивається взуттєве виробництво, у нас же можна якісь невеличкі міні-фабрики трикотажні там розмістити. В Хмельницькому є багато робочих вільних рук. Построєна непогана автостоянка, на якій можна було би зробити мотодром, щоб дітки каталися, можливо зробити якийсь розвлекательний центр, я маю в виду не такого, що клуб там, а іменно кінотеатр. Поки потенційні покупці ще думають, варто чи ні братися за реанімацію Європи, територія торгового комплексу обростає травою та грузне у смітті. І так уже 3 роки. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.